sme prijíchali zo Slovakie, to zo severovýchodňoj, čiže severo-ischydňoj Slovakie, zo krásneho rusínského sela Kam'янка. Скільки в вашому колективі всього людей? Ми тут приїхали, нас приїхало len polovička, бо в нас в ансамблю є 50 людей. Ale dneska сегодня мы пришли len танцевальная зложка и музычная зложка. И наши співаці остали дома. Ви керівник? Так, я керівник у 6-й рік. А скільки вам років? Я, коли я став керівником, там мені було 19 літ, тепер мені 25 літ. А як я став керівником в 19 літах, я був наймолодшим керівником із Словакії. Як вам взагалі фестиваль і тут в Криниці? Чи вам сподобалося? Ми тут до Криниці раді приходимо. Ми вже були раз в Криниці. І всеобecно до Польська, в польські фестивалі sú také príjemné, bo my sme zo severného vrch Slovákii i Polska, my máme prejsť granicu Polsku. I to nám oni blízko sú. Ще раз представтеся, будь ласка. Moje ім'я je Martin Karaš, ja predsedateľ Світового форума Русинської молодежі. І керівник? І керівник ансамбля Барвінок з Кам'янки. А чому Барвінок називається? Барвінок за то, бо в Кам'янці росне тот квіт барвінок, не знам, чи знаєте, який то квіт, а він цілий рік є зелений, так як і наш барвіночок, який співає цілий рік.